Вінниця продовжує тема дня. Щороку у Вінницькій області медики фіксують понад 500 онкологічних патологій молочної залози у жінок. Регіон посідає перше місце за кількістю їх виявлення. За останні 3 роки рівень захворюваності зріс на 9%. Як свідчить статистика, близько 40% жінок звертаються по допомогу до лікарів занадто пізно, коли недугу вже, власне, важко вилікувати. Як в області вирішують проблему із онкозахворюваністю жіночого населення, а також що потрібно знати, аби вчасно діагностувати цю недугу. Про це та інше в деталях поговоримо із гостями нашої студії, а це Олександр Гудзь, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Подільського регіонального центру онкології, та Олексій Біктіміров, завідувач мамологічним відділенням Подільського регіонального центру онкології. Вітаю вас у студії «Теми дня», панове. А я нагадаю нашим глядачам контактний телефон студії, за яким ви можете долучитись до нашої розмови, 55 29 92. Ви будете періодично бачити його на своїх телеекранах, тож не залишайтеся осторонь. Також у студії працює Марина Нікітіна, вона здійснює переклад жестовою мовою, аби якомога більша кількість телеглядачів змогли долучитися до нашої розмови. Перш ніж ми розпочнемо більш предметну розмову, хочу запропонувати до вашого перегляду статистику щодо ситуації із захворюваністю на рак молочної залози, як на загальнодержавному рівні, так і на регіональному. Маємо певні цифри, давайте подивимося їх, а далі проаналізуємо існуючий стан справ. Щоденно в Україні діагностується понад 400 випадків раку молочної залози. Кожен новий випадок фіксується через 30 хвилин. Щогодини від цієї недуги помирає одна жінка. За даними Національного інституту раку, кожна 7-8 жінка має проблеми з грудними залозами, але до лікарів звертається надто пізно. При першому огляді у чверті жінок виявляють метастатичні стадії хвороби, які лікувати надзвичайно важко. Що ж стосується Вінницької області, за останні 5 років рівень захворюваності на рак зріс на понад 20%. Недугу на пізніх стадіях виявляють у 5% пацієнтів. Наразі в області на обліку перебуває 5937 хворих на онкопатологію раку молочної залози, а це 14% від усіх хворих, які знаходяться в обласному канцеррєєстрі. Панове, власне, ми почули цифри, як то кажуть, можливо, суху статистику, але за кожною з цих цифр людські долі, людське здоров'я. Пане Олександре, перше моє питання, власне, до вас. Про що свідчить така статистика і чи можна, чи варто кваліфікувати цю ситуацію як критично, чи все ж таки стан справ не настільки сумний? На щастя, проблема не є критичною в нашій області, хоча проблема існує. Захворюваність на рак молочної залози серед жіночого населення і онкопатологія вийшла на перше місце у всьому світі, в Україні, в нашій області теж. Приємне те, що в нашій роботі і в нашій діяльності досягли таких результатів, що перша-друга стадія діагностується в 90% випадків. Якщо загальноукраїнське, це 75%. І тільки 5% складають занедбані випадки. Якщо загальноукраїнське, це 25%. Це за цим стоїть, звичайно, робота, велика робота нашого лікувального закладу, департаменту охорони здоров'я і лікарів на місцях в районах. Велика робота, яка дала змогу нам досягти таких позитивних результатів. Пане Олексію, власне, якщо ось продовжувати говорити про статистику і охопити більш загальнодержавний рівень, як виглядає, власне, наша область захворюваністю на цю недугу і як можна охарактеризувати стан справ теж? На сьогоднішній день в Вінницькому обласному канцеррєєстрі, так як вже було сказано, наліковується близько 40 тисяч онкохворих. Із них 6 тисяч хворих – це хворі на рак молочної залози. Так як і в усьому світі, в структурі захворюваності він займає перше місце. Статистика свідчить про те, що ця захворюваність, на жаль, зростає. Тому що з кожним роком, якщо порівняти 2016-2017 рік, кількість захворівших хворих на рак молочної залози збільшується. Якщо в 2016 році було діагностовано 550 випадків, в 2017-му 630, то в цьому році, на сьогоднішній вже день, близько 500. Тобто десь очікувано близько 700 хворих. І, на жаль, кожен рік 200-250 хворих від цієї хвороби гинуть. Але, як вже було сказано вище Олександром Степановичем,
ми маємо досить непогані результати порівняно з загальноукраїнськими, тому що третя і четверта стадія, які вважаються занедбаними для молочної залози, діагностуються менше ніж в 5%. А 95% це займає перша і друга стадії, відповідно. Це рання діагностика, рання діагностика, звичайно. А загальноукраїнські показники на рівні 75%. Тобто ми являємося лідерами. Приємно, хоча б це тішить. Мої колеги із служби новин побували, власне, в Подільському регіональному центрі онкології та поспілкувалися з лікарями та пацієнтами. Про усі деталі дізнаємось з наступного сюжету. 35-річна Ганна – пацієнтка Подільського регіонального центру онкології. Жінка розповідає, пухлину молочної залози сама виявила вдома на дотик. Вирішила зразу в онкодиспансер, к мамологу, знаю, що там є кабінет мамолога. Він подивився, сказав, що щось його смущає, на УЗІ направив. І почалось. За 2 неділі УЗІ, мамограма, тобто по максимуму здала багато аналізів. І лікар порекомендував провести операцію. Тиждень тому жінці провели операцію, видалили молочну залозу і одразу ж вставили імплант. Це надійна операція, тобто не буде прогресувати, якщо навіть прийде гістологія. Дуже погані аналізи. Щороку у Вінницькій області рак молочної залози діагностують у понад 500 жінок. На ранніх стадіях хворобу виявляють у 96% випадків. За останні 5 років захворюваність на Вінниччині збільшилась на 21%. З огляду української статистики, кожні 60 хвилин у нас, на жаль, помирає одна жінка від раку грудної залози. А кожні 30 хвилин реєструється новий випадок. З початку цього року в Подільському центрі онкології проведено більше 600 операцій. Мамологічне відділення розраховане на 25 ліжок. Ми намагаємося дотримуватись світових стандартів і виконувати, в принципі, стандартні світові операції з застосуванням сучасних методик, з використанням імплантів та іспандерів. Це підрозуміває під собою оперативне втручання з одномоментною реконструкцією. Тобто, коли видаляється вражений орган з пухлиною, з хворобою цією, і дефект заміщується імплантом одночасно. Це один із напрямків. І другий напрямок – це проведення реконструктивних операцій пацієнтам, які вже перенесли дану хворобу, перенесли операцію колись, там, рік, два, п'ять, 10 років назад. І ми відновлюємо молочну залозу шляхом використання іспандерів та імплантів. Аби вчасно виявити хворобу, лікар Володимир Дроненко радить проводити огляд у мамолога кожних півроку. Особливо пильними мають бути жінки, що відносяться до групи ризику. Мають обтяжену спадковість. Це жінки, які, на жаль, на сьогодні ведуть неправильний спосіб життя. Паління, зловживання алкоголем, зокрема пиво. Жінки, які, на жаль, виконують аборти в різному вигляді, які пізно народжують, які не вигодовують груддю. В Україні щороку реєструють до 18 тисяч випадків захворювання на рак молочної залози. Нині на обліку в області перебуває майже 6 тисяч хворих на цю онкопатологію. Власне, ось ці реконструктивні пластичні операції, про які ми щойно почули у сюжеті, які проводять, власне, у вашому відділенні. Мені відомо, що раніше в 90-х роках була вже така практика, операція проводилась, зокрема, в нашому регіоні, потім її було припинено. Тепер майже рік знову як відновлено. Скажіть, з чим це пов'язано і, власне, чи єдина ми область, де проводять щось схоже ось такого плану операції? Ну, як ми раніше вже казали, з 12 березня цього року відкрилося мамологічне відділення саме для надання спеціалізованої і висококваліфікованої допомоги хворим на рак молочної залози та передракову патологію. Одним із напрямків розвитку нашого відділення є використання сучасних методів допомоги, а саме хірургічного лікування даної патології з використанням реконструктивної, пластичної та органозберігаючих операцій. Саме це видалення хворого органа або частини хворого органу і заміщення дефекту або імплантом, або власними тканинами, що, власне, і ми робимо в даному нашому закладі.
Взагалі, хочу сказати, що з відкриттям нашого відділення повністю помінявся підхід до лікування цих пацієнтів. Тому що ми витримуємо зараз світові стандарти. Ми обстежуємо пацієнтів в повному обсязі, так як потрібно, так як це робиться в усьому світі. І після тільки до обстеження, після засідання мультидисциплінарної комісії, в яку входить хіміотерапевт, радіолог та хірург, вирішується той напрямок лікування, з чого, власне, потрібно починати. Або то хіміотерапевтичне лікування, будь-то хірургічне лікування, тобто послідовність і напрямок даного процесу. Власне, ось імплантація, ще хочу більш на ній зупинитися. Виходить, що у вас в відділенні виходить такий замкнуте коло, так? Людині не потрібно йти шукати, де можна не потрібно, да. далі встановити саме під час цей операції, під час операції, коли ми видаляємо вражений орган, ми заміщуємо дефект імплантами. І, в принципі, в онкологічній службі ми тут отримуємо два гарних результати. По-перше, радикалізм, тобто ми видаляємо повністю весь вражений орган. І другий момент, то що ми дефект заміщуємо імплантом, це дуже важливо. Чому? Тому що реабілітація даних пацієнтів проходить набагато швидше. Вони швидше вертаються в соціум. І це дуже важливо, коли жінка, лягаючи на операційний стіл з молочною залозою, просипається так само з молочною залозою. Чи є ще подібна практика в інших регіональних центрах? Є, але такої кількості оперативних втручань, які вже виконали у нас, немає. У нас виконано на сьогоднішній день, починаючи з березня місяця, понад 60 таких операцій. Односторонніх чи двосторонніх, в залежності від патології, які були в жінок. Для порівняння, ці операції починалися з 98-го року, колись на базі ще онкодиспансера нашого, базі хірургічного відділення. Але це були як ексклюзивні операції, які виконувались від 3 до 5 в рік. Зараз, за трошки більше півроку функціонування нашого відділення, ми вже виконали більше 60 таких оперативних втручань. А проблема запущеності цієї хвороби, наскільки вона є проблемою нашої області? Який відсоток таких випадків фіксуєте? Ну, судячи зі статистики, такий відсоток є в усіх країнах, абсолютно. Тому що люди всі різні. У нас, як ми вже вище казали, це становить лише 5%, тобто третя, четверта стадія хвороби. Тому ця проблема є, але вона не настільки актуальна. Власне, пане Олександре, хочу запитати вас стосовно практики ваших мамологів, відділення і центру, власне, про виїзні прийоми в районах області, де відбуваються дослідження ультразвукові, про які сьогодні результати можна говорити, і наскільки ситуація, скажімо так, критична саме в районах і селах області? В лікувальному закладі зараз є тенденція наближити надання онкодопомоги до нашого населення. З ініціативи завідуючого мамологічного відділення від нашого головного лікаря практикуються виїзди наших бригад спеціалістів в райони області, відповідно графіка і проведення консультативної діагностичної допомоги населенню. Виїжджає завідуючий мамологічним відділенням, виїжджає лікар УЗД-діагностики з досить сучасним експертним апаратом УЗД-діагностики і проводяться огляди на місці. Досить прогресивна практика. Паралельно з виїздами наших спеціалістів виїжджає ще пересувний мамограф Квітка, про який всім відомо, і проводиться огляд населення. За день прийому проводиться прийом біля 100-120 жінок. І за прийом діагностується біля 3-4 випадків первинного раку молочної залози, що досить важливо, і діагностується біля 20 випадків передракової патології, яка підлягає лікуванню в нашому спеціалізованому відділенні. А наскільки активні ось ви населення на місцях, скажімо, в районах, в селах, ви сказали, що близько 100, так? Це нормальний показник, чи все ж таки наше населення дещо халатне до свого здоров'я? Це нормальний показник, тому що фізично, в принципі, охопити всіх, да, більше 100 чоловік, це неможливо. І судячи, хочеться сказати, що це обстежуються пацієнти, які входять в групу ризику, в яких є вже скарги, які консультовані або сімейним лікарем, або онкологом на місцях. І ми, в принципі, вже консультуємо людей, в яких явно є проблеми того чи іншого рівня з приводу молочної залози.
тобто це певна така доступність, так, медичних послуг на місці. Так, звичайно, на місці. Тому що не кожен, скажімо, громадян звичайно може сьогодні собі. І деякі дозволити люди просто не знають, що з цим робити і куди, який напрямок. А так ми на місцях діагностуємо, кажемо, які обстеження потрібно виконати на місці. От, виконуємо УЗІ, якщо це потрібно. Приїжджає пересувний мамограф, також виконується мамографія. Тобто, в принципі, це доступна послуга на місцях. Чи вдалося охопити такими обстеженнями всю область? У нас заплановано виїзди в усі райони. Зараз, на сьогоднішній день, ми відвідали близько 20 районів і обстежили більше, ніж 1500 людей. Тобто до кінця року десь, да, так, приблизно ми маємо охопити повністю все. Враховуючи те, що виїзди почалися з початку квітня, бо в середині березня тільки було відкриття, і через два тижні ми одразу почали, да, виїжджати. От. То якби ми почали виїжджати в січні, то, звичайно, ми вже б охопили повністю всю область. Але ми будемо поступово працювати, да, і поступово об'їздимо всіх. Державної програми по онкології, власне, вже кілька років як немає. Як вдається в такому разі забезпечити ось те гарантоване державою безкоштовне лікування хворих, і чи насправді вдається взагалі забезпечити їх необхідним для лікування? Загальна державна програма онкологія закінчила своє існування в 2016 році і, на жаль, більше не була продовжена. Але з ініціативи депутатського корпусу, нашого губернатора, управління охорони здоров'я і нашого закладу програма онкологія була прийнята в грудні 2017 року на обласному рівні і запланована з 2017 по 2021 рік. Виділилось на дану програму біля 357 мільйонів гривень, і ця сума розподілена на цей весь період. Дуже приємно, що біля 15 мільйонів гривень щорічно виділяється на закупку хіміопрепаратів, саме тих необхідних ліків, які потребують наші пацієнти, можливо, першочергово. Але паралельно з цим виділяються кошти на заміну нашого обладнання устарівшого. І за минулий рік була придбана досить сучасна ендоскопічна техніка. Це і відеобронхоскоп, і відеоколоноскоп, відеогастроскоп. І ми зараз маємо одне з самих найкращих ендоскопічних відділень в Україні. Придбаний на сучасний комп'ютерний томограф за 23,6 мільйона гривень. Він вже функціонує, приймає пацієнтів, і це досить важливий момент для роботи нашого Подільського регіонального центру онкології, тому що підтвердження діагнозу, підтвердження розповсюдженості процесу – це саме той момент, який дозволяє нам правильно построїти план лікування. Придбано сучасний цифровий рентгенапарат, що теж дуже важливо для нашого закладу. Ну і проводяться зараз поточні ремонти в урологічному відділенні, де потрачено біля 23 мільйонів. І майже половина з цих коштів вони виділились на придбання надсучасної лікувальної апаратури. І ми найближчим часом, відкривається відділення, будемо мати саме сучасне урологічне, онкоурологічне відділення на Україні. Отак діє обласна програма онкології. І нам дуже приємно, що сьогодні ми можемо поділитися цією інформацією з нашими глядачами. За твердженнями, власне, Національного інституту раку, за останні десятиліття ця хвороба неабияк помолодшила, власне, рак молочної залози. Чи спостерігається така динаміка в нашому регіоні, власне, як фахівці? Чи можете ви підтвердити чи спростувати це твердження? Ми аналізували дану проблему, да, і зараз ми можемо сказати, що основна маса захворівших пацієнток – це пацієнтки віком від 55 до 70 років. Але тенденція до помолодіння є, і, на жаль, якийсь відсоток пацієнтів хворіють в працездатному віці, в молодому віці. За 6 місяців цього року наймолодша пацієнтка у нас була віком 23 роки. Але, як поправив мене завідуючий відділенням, не так давно ми прооперували пацієнтку віком в 18 років. Да, виконали її радикальну операцію з двобічною пластикою молочних залоз імплантами. Тобто така проблема є. І дійсно, як не прикро, пацієнтки з молодим віком теж трапляються в нашій практиці. Перш ніж ми перейдемо до обговорення наступних питань, пропоную переглянути ще один матеріал. Ми, власне, поцікавились у вінничан, що вони знають про цю недугу, про захворювання раку молочної залози та наскільки активні у своєчасних профілактичних оглядах у лікаря. Давайте почуємо разом.
хочу провериться, потому что не здесь, работаю за границей. В отпуск приехала, хочу проверяться, а что я знаю. Нужно контролироваться, в моем возрасте уже тоже контроль идет после 50. Раз в рік прохожу на огляд. Попрацюю і по роботі треба. А що чоловіки знають про цю хворобу? Нічого. Ну, знаємо, що є, але... Знаю досить, скажімо так, багато інформації маю. У мене близька людина, це свекруха моя, в неї була друга стадія, слава Богу. Ми перебороли цю хворобу. Тому, так, да, я знаю про профілактичні огляди, і так я це роблю постійно, час від часу, так як відповідно мого віку, як радять лікарі. Знаю дуже мало, проте звертаюсь регулярно. Просто знаю, що багато жінок, особливо ця хвороба, вона особливо розвинена саме в нашій країні. І саме в нашій країні повинні жінки оглядатися як мінімум 3 рази в рік. Знаю не понаслишки, як то кажуть. Багато знайомих страдало, багато вилікувалось. Є такі, що померли. І сама дуже такий діагноз мала, ну, слава Богу, він виявився неправдивим. Чув взагалі про таку хворобу, то, що чоловіків буває, не знав. Зараз прийду, прогуглю інформацію. Ось, власне, такі думки респондентів ми почули. Панове, сьогодні існує взагалі в медицині світовій і загалом і в цій галузі чимало медичних новацій. Зокрема, маю на увазі генетичне обстеження на мутацію генів, яке дозволяє виявити ось саме вірогідність захворювання на ту чи іншу онкологію. Чи користуєтесь ви такими методами у своїй практиці? Дійсно, генетичне молекулярне тестування у нас досить популярний діагностичний прийом зараз у всьому світі, особливо в онкології. Всі, мабуть, чули про Анджеліну Джолі, яка виконала цей аналіз, і в неї було виявлення мутацію генів BRCA1, BRCA2, і вона прийняла рішення зробити підшкірну ампутацію з заміщенням тканини молочних залоз ендопротезами. Ми теж використовуємо дане обстеження в своїй практиці, ми тісно співпрацюємо з лабораторією медичного університету імені Пирогова, і проводимо дані обстеження в своїй повсякденній практиці. Мабуть, дане обстеження потрібно виконати кожній жінці Вінницької області. Тому що, знаючи, що є якийсь генетичний спадковий недобрий анамнез, маючи захворюваність на рак молочних залози у своїх родичів, у матері чи у рідної сестри, жінка має вірогідність захворіти на рак теж. Зробивши даний аналіз, вона знає, наскільки це вірогідно, і прийняти рішення по поводу свого здоров'я, чи часто спостерігатися у лікаря-мамолога, чи зробити операцію, яка буде профілактувати виникнення раку у неї у майбутньому. Одна з метод таких профілактування також, так? Одна з метод, так. Да. Власне, хотіла ще запитати, уже час завершується, але не можу не запитати про ранню діагностику. Чи можливо самотужки запідозрити певні проблеми саме цієї хвороби на початковому етапі, так би мовити, в домашніх умовах, на що варто звернути жінкам увагу і щоб бути пильним? Ну, рання діагностика раку молочної залози підразуміває під собою виявлення саме першої стадії, початкової, першої А. Перша А-стадія – це пухлина до 5 мм. Самостійно жінка, не без кваліфікованої консультації і допоміжних методів обстеження, виявити цю пухлину не може. Тому що всі ті симптоми, які супроводжують рак, наприклад, такі, як там пухлина вже визначається, як правило, більше сантиметра, або є якісь зміни на шкірних покривах чи формах молочної залози, це вже не буде сама перша стадія. Тому, в принципі, це все залежить від жінки. Самообстеження – це дуже хорошо, її треба виконувати кожен місяць будь-якій жінці. Але раз в рік треба відвідувати фахівців, треба відвідувати мамолога, треба виконувати УЗІ молочних залоз хоча б раз в півроку. А жінкам старше 40 років раз в рік виконувати мамографію. Краще обстежитись, впевнитись, що ви здорові і спокійно піти додому. І, можливо, розвінчайте міф для багатьох наших глядачів. Коли я проводила опитування, то чоловіки дуже дивувалися, чому я звертаюся до них із запитанням, що ви знаєте про рак молочної залози і чи були у фахівця. Адже це теж не лише жіноча хвороба, а й чоловіча. І щороку в області реєструється від 3 до 4 випадків. Наскільки ось, скажімо, це актуально для нашого регіону і все ж таки, чи справді рак грудної залози? Правильно говорити, так? У чоловіків сьогодні теж має певну динаміку до зростання. В 1% випадків від цієї онкопатології грудно-молочної залози дійсно займає рак грудної залози у чоловіків.
У чоловіків теж є рудиментовані грудні залози, і вони мають можливість теж захворіти на рак. І дійсно, на протязі року ми фіксуємо від 5 до 7 випадків діагнозу раку грудної залози у чоловіків. Лікуються вони також, як і у жінки, виконуються радикальні операції, отримують курси хіміотерапії, лучпроміневої терапії. Тому чоловіки не повинні забувати про те, що цей діагноз може стосуватися і їх. Я вам дякую, панове, за розмову. Глядачам, в свою чергу, дякую за увагу. Не будьте байдужими до свого здоров'я, виконуйте рекомендації лікарів і, власне, ті, які почули сьогодні також. Будьте здоровими, на все добре і побачимось вже в наступних ефірах.